коректно, не коректно порівнювати Тарнавську і європейську повію, знаєте, яка не мала жодного відношення до Одеси. Жодного відношення. Тому що Одеса була заснована ще до того, як народилася ця повія. Ще. Задовго до того. Щодо Тарнавська, а є приклади, що українці вентані що? Є історики вже. Я пригадую, коли точили суперечки Тарнавський, Тарновський, це ще там якось, знаєте, нехай історики розберуться з тим, скажуть, дадуть свою таку довідку, ми тоді дамо свою позицію. Щодо... На сьогоднішній день дійсно прямий Олексій, я не чув десь звинувачень в сторону там Яна Тарнавського, тобто все ж таки якби є його і там і символ, герб, там і замок, тобто і десь якби засновник Тернополя, і це якби його вшановується. А на сьогоднішній день ну, ці речі, ну якщо десь вони би були, то не знаю, можливо, дійсно треба було б переглянути. Наразі немає таких. Ну, відомий історик, краєзнавець Любомира Бойцун, наприклад, має матеріали, які стверджують, що негідна ця людина, щоб честь нею був рік. Ну, але добре, це ваша позиція. Ми попросимо, нехай дасть і підтверджує документи, подивимося. Дійсно, можливо, поміняється. Тому що я, ну, я не знаю, можливо, хтось ще чув, але поки що не знаю. Добре, Саскаря, хотіла б уточнити все-таки про графіку.